щастя, незалежність, одним словом, це щастя для громадян, для України. Для мене незалежність – це перш за все надія. Надія на краще життя. Життя у нашій, наша країна – це наш дім. І в нашому домі ми маємо жити краще, як в чужому домі. Поки що ми цього не відчуваємо, але ми до цього прагнемо. І суспільство міняється. І, можливо, оптимізм якийсь трошечки десь є. То велике українське свято для нашого народу і для взагалі чудове свято. І так само День українського прапора, що був вчора, також було чудове свято. І я як була молодша трохи, то я все старалася тримати прапор, як мали вивішувати його. Та я вже все сказала. Слава Ісусу Христу! Я родилася на Заході, мої батьки тут коріння мали. Мій батько тут, біля Івано-Франківська, в Дорі родився. Ми приїхали відвідувати з Канади тепер. І хочу сказати, що в Канаді і по цілому світі відзначують День Незалежності. Ми дуже стараємося зберігати українські традиції, мову. І дуже тішимося тим, що ми можемо з вами в одному дусі святкувати. Ми молимо Бога за волю для України далі, за кінець війни, за братерство, за єдність. Щаслива, що накінець-то ми святкуємо таке гарне свято, День Незалежності України. І я бажаю всім людям мирного неба, я бажаю, щоб ніяких війн у нас не було. Я бажаю всім щастя, здоров'я і гарної долі. День Незалежності, по-перше, це свято для всієї країни, для кожного від маленького до великого. Це свято, за яке наша країна боролася багато сторіч. І от ми... Нарешті маємо змогу побачити нашу країну незалежною від наших сусідів і робити, що нам заманеться. День Незалежності, то, що ми самовільні, що ми без старшого брата живемо, що ми хочемо, щоб намені ми дійсно були господарі в своєму домі. А не рабами, і щоб диктатора над нами не було. Оце. Вільно могли спілкуватися, щоб вільно почувати землю, що ми є. Що живемо, радіємо, а хто буде знати, що тебе давні зверха, то завжди. А що мені? Для мене, для України, то є велика радість, незалежність України. Дійсніше свято. Україна тепер якраз відродилася. Я коли дивлюся, сьогодні військо, яке йде, оце військо мені нагадує дивізію Галичина. Бо одіти так ніяк не будь. В обмотках тих, тверджують чоботи, рвані. Я від цього живу. Ну, трошки турбувати для життя, бо нам Москва відсуває бандитів, щоб грабили. Доброго дня. Для мене День Незалежності – це свято таке, яке треба підтримувати і відсвятковувати кожен рік. Тут заради того, щоб українці, ну, взагалі цілий народ не забував, хто ми є такі і що ми вже незалежні. Щоб нікому не підпорядковуємося і маємо бути вільні. Дякую. Для мене незалежність – це день, коли ми можемо зрозуміти, що для нас є наша незалежність, наша гордість. Це ніби дитина, яку треба виростити. Я гадаю, що цей день є особливим для нас, оскільки ми усвідомлюємо всю важливість цього дня. Мороженое. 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 Да.
Дякую.